Напередодні Великодня у курортній Східниці відбудеться відпочинково-мистецький проєкт «Сад висячих дерев». Заслужена художниця України Наталія Поліщук створюватиме сад висячих дерев на природі за допомогою малярських технік, що вперше виконуватимуться в Україні. На думку організаторів, це можливість насолодитися мистецтвом та полікуватися цілющими водами Східниці. Кожен бажаючий зможе спостерігати за створенням цього природного арт-простору із 25 квітня. Сад висячих дерев у Східниці – це спроба протиставити людську віру і надію коронавірусним викликам, які, на жаль, заполонили наш світ. Це спроба художніми засобами у поєднанні з природою відновити насолоду свободи, споживання творів мистецтва та активного відпочинку.